Привіт, як проходить ваш день? Малих дуже весело, адже вони завжди знаходять пригоди. Напевно, це таке випробування. А наступний хлопчик від кого заховався? Як добре бути малим, натягнув капелюха на очі і тебе не видно. А ось цей герой готується грати роль у фільмі жахів. Скоро ви його побачите на великих екранах. Наступний герой навчить вас, як не боятися. Коли вам страшно, просто співайте цю пісеньку і все пройде. Далі рубрика про звірят. Па-па! Вітаю, друзяки! Господарі дуже люблять своїх улюбленців, а іноді розігрують їх. Котику, ти що? Ця рука хотіла тебе просто погладити. А наступний герой вже підібрав собі костюмчик на свято. Одягатися він любить, а от позувати на камеру – ні. Та якщо ваша киця зайшла на кухню, спробуйте зробити ось так. Cooking tip 101. If you ever want to know if your sketty's done, throw it at your cat and see if it sticks. Та якщо ви робите це вперше, вона буде дуже здивована. А ось як виглядає справжня дружба. Господар – шматочок, а киті – все інше. Саме так котик і вирішив. Далі рубрика про спортсменів. Бувайте! Фізкульт, привіт! В спорті трапляється чимало кумедних випадків. Особливо, якщо ви вирішили бігти спиною вперед. Гарний спосіб покататися на спині гравця. Та деякі рефері обожнюють тролити гравців. Просто слідкувати за грою, напевно, надто нудно для неї. Чом би не поприкалуватися? А тепер ходімо до спортзалу. Йому казали, що в перший раз треба робити маленькі навантаження. Ось так він це і зрозумів. І наостанок про командну роботу. Оце справжній тренер. Весь удар на себе взяв. А якщо вам замало веселищів, на вас чекає ще одна рубрика. На все добре!
Вітаю вас, любі друзі! Деякі батьки слідкують за модою та трендами та хочуть бути з молоді на одній хвилі, як оцей татко, наприклад. Краще б собі велосипеда купив та ганяв би на ньому. А декому потрібна допомога друзів. Ура! Все ж таки їм це вдалося, і тепер тітонька може спокійно посидіти. А от як вітаються водії. Чого це їй не сподобалося? Його вітання. Наостанок про родинні фокуси. Цікаво, дівчинка справді мені про що не здогадується. Буває ж таке. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. До побачення.